послушать не только вязь дивных слов, а еще если эта вязь звучит под музыку. Иван Сажник. И заметьте, он меня представил очень и очень вкусно. Всех так роскошно так представлял. Речь дошла до мужчин, и ты все твое красноречие, все твое красноречие ушло неизвестно. Хотя известно. Все за Сережу скажет музыка. Вот, наконец-то он и станцевал. Я могу. Ну, я сегодня как единственный мужчина из среди выступающих, извини. Я выступающий. Беру на себя эту ответственность и это счастье поздравить всех присутствующих девушек, прекрасных поэтесс, их подруг, может даже некоторых друзей, не знаю, с 8 марта, вот, пожелать им всего-всего наилучшего, ну, оно завтра, конечно, ну, завтра у меня такой возможности не будет, поэтому, тому сегодня. Ось, и щодо пісень, щодо музыки, сьогодні заспівати кілька пісень на вірші українських поетів, тому що дійсно у нас вечір високої поезії, я також складаю пісні, складаю тексти своїх пісень деяких. Але я не вважаю це високою поезією, тому саме вони, саме ці великі, я дуже люблю шестидесятників. Ось. І сьогодні декілька пісень на вірші Івана Федоровича Драча. Вони такі більш близькі до народного, потім я перейду до менш народного, Діма мені підказав аргументи. Ой, ти дівчинонько, моя вір'янонько, у тебе густоньки рум'яне яблунько, а твої густоньки звелись пелюстоньки з вогнем до купоньки, з вогнем до купоньки. Ой, не так густоньки, як тільки ти сама, мов на бумазі вся перцем написана, писали радини в темняві ноченьки, списали згадини хупаві оченьки, хупаві оченьки. Та ще й при місяцю, ще й при горішечку пустили в каранки лукавцю кришечку. Ой, малювали в ладті малярок, намалювали в ряд тонюні брок. А вже при місяцю, та й при горішечку, щось там рівняли, та й під шнурівоньку, так ж те, що забув. Аж надірвалися з того старання, то моя дівчина, кажу зарання. Перша пісня закінчена. Наступна також того ж автора. Не кров з молоком, а кров із ніччю. Про тебе задумуватись весняною порою. І сльози збирати по твоєму обличчю. Тугою всезнаючою рукою. Ти спеки на сні, ти пустеля палюча, в тобі заблукати, а потім не вийти. Ти пристрасті дикої горда круча, з якої кидатися не самовольно. Палені, уста упалені, глибинними, незагнустеними пожежами, і зеленокоса нічність пальми, тебе не
розходить своїм одежам. Ти спеки на стіні, ти пустеля палюча, в тобі заблукати, а потім не вийти. Ти пристрасті дикої горда круча, з якої кидатися не самовити. В принципі, я складаю пісні дещо іншого гатунку, в сенсі текстових, ну, дещо сам складаю, ось свої тексти. І хочу також вас з ними познайомити. Вони в дусі сучасного взагалі цього часу, якихось там, ну, змін, там, переломів, божевілля і так далі. Ну, самі послухайте, оціните, про що вони і так далі. Ну, вони не серйозні, я одразу випереджаю, щоб вони сприймали це як щось таке. Вже я удома,
краще б я й не тікав із дурдома. Арай, рай, дара, дара, рай. Арай, дай, дай, дара, дай. Арай, дай, дара, дара, дай. Арай, дай, дай, дара, дай. Дара, дай. Не почув. Да. Пісня випускника, тикати з додому. Ну, тикати. Але з нього ж тактично можливо, це зрозуміло. Ось, ну і ще одна пісня. Вона завершує цю тривогу, в принципі, мій сьогоднішній виступ. Також це апофеоз. Вона про кохання, до речі. Як і всі попередні пісні. Тома. Местный байкер Петя выезжает на мопеде. Без рушака фарами свита, Авенджида, Авенджида. Тихо, тихо, на селі, все поснуло, все в млі. Тільки местный байкер Петя слухає метал о третій. Жує, але гра, що сили є. Було б тихо на селі, як були не байкери малі. Як було б добре і чудово, було гарно і кайфово, а на селі. Тихо, тихо на селі, сплять дорослі і малі. Тільки місний байкер Петя про кохання каже світі. При чому громко говорити, що почули всі на світі. Було б тихо на селі, як не байкери малі. Як було б добре і чудово, було гарно і кайфово, а на селі. Про кохання каже Свєдя, це ж чудово. Свята, прячься, якщо ти є в цьому залі.